події розвернувся суд з позовом до рядової поліції. Новосада Павла про визнання протиправного та скасування постанови. Зазначаю, що для перевірки стану дитини, яка з Ненецька почала дуже голосно кричати, я вибрав перше можливе місце зупинки автомобіля для відвернення можливої шкоди здоров'ю дитини. Вважаю, що в моїй дії суміслав адміністративну проступку, зазначення я не є протиправною винною. І прошу позбавити строк і скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення у виді штрафу в сумі 255 гривень. Ми здійснювали патрулювання на своєму квадраті. Виявили про порушення, автомобіль «Шевролет» стояв в зоні знаку 3-4, зупинка заборонена. Зупинка заборонена? Так. Підійшли до правопорушника, представились, пояснили, чому ми підійшли, сказали, що ви порушили правила дорожнього руху, саме здійснили зупинку в зоні дії знаку. Правопорушник спочатку сказав, що на мене не можна складати постанову, тому що я суддя, а потім вже пояснював нам, що в нього там він діє в стані крайньої необхідності, тому що в нього там плакала дитина. Хоча на момент того, як ми підійшли до автомобіля, то дитина не плакала, в автомобілі знаходилась дружина ще і старший син. Суди питання можна? До відповіді що? Да. Ви своїх пояснення зазначили, що ви для свого посаду вказав зразу після того, як ви до мене прийшли. Все ж таки, я хотів, щоб ви уточнили цей момент. Я свою посаду там, де я працюю, сказав, коли ви знаходились в своєму службовому автомобілі, чи коли ви підійшли до мене, до автомобіля, в той час, коли я від'їжджав. Ви вказали свою посаду тоді, коли ви сказали, що буде складено на вас постанову за частиною 1 статті 121. При цьому ще ваш старший син відкрив двері вашого автомобіля задні і показував посвідчення ваше. Ну, скажімо так, от, відкрив і відкривав посвідчення. Може, грався? Можливо. Я вибачаюся ще раз, це робив я чи мій син? Ні, це ваш син. Це мій син. Так. Зрозумів. Але про те, що раз... суддя вказали саме ви. Саме ви. Після того, як я сказав, що буде складено на вас постанова за даним правопорушенням. Зазначаю, що ці обставини не відповідають дійсності, оскільки я свою посаду сказав в той момент, коли я підійшов до службового автомобіля, в якому знаходився працівник поліції та його напарник, і зазначив, що коли побачив, що вже складена постанова, і зазначив, що хлопці, ви навіть не спитали, де я працюю. І, ну, взагалі-то сказав свою посаду, але це було не зроблено не для того, щоб якимось чином унеможливити дії по складенню постанови, а для того, щоб вказати, що є необхідний порядок, якого треба дотримуватися. Щоб ви зробили от, на місці водія. От, будь ласка, скажіть, ви як батько, представте, я не знаю, є у вас діти, немає у вас дітей. От представте, що б ви зробили на вказаному місці? На мою думку, я б так само, можливо, порушив би правила дорожнього руху. Але якщо я як громадян, якщо я порушив правила дорожнього руху, то я вчинив це і повинен за це відповідати.